Здавна кожної осені в українських містечках і селах відбувалися ярмарки. Зібравши урожай багатий, везли люди те, що самі виростили і самі приготували. Цю гарну традицію наших предків підтримують вихованці Тернопільської класичної гімназії. Чого тільки не було на імпровізованому дитячому ярмарку. Другокласники максимально відтворили атмосферу давньої торговиці. Співали, розповідали вірші, жартували. Кожен з них рекламував товар, який приніс, та намагався пробитись з ним поміж конкурентів. Без діла не залишилась жодна дитина. Ну, ярмарок там, де продають, ну, яблука, горіхи, груші, ну, все, продукти, всі ті, що потрібні, продукти, овочі і фрукти. А навіщо ярмарки придумали, як ти вважаєш? Ну, щоб не тільки в магазинах деякі продукти неважливі. Дорогі. І треба краще деякі на ярмарок ходити. Я був продавцем буряків. Продавцем буряків. А що ти знаєш про свій товар? Ну, я знаю, що буряки солоденькі. І я пишаюся це, що я хотів продати буряки. А як ти вважаєш, що повинен вміти справжній продавець і що повинен знати? Він має знати, що гроші, ці, що він хоче, треба трохи зменшувати і збільшувати. Бо деякі люди хочуть за менші гроші, того вони купляють. Люди, ну, показують, що вони можуть і, ну, гордяться своїми продуктами. Там можна купити всякі іграшки, браслети на мистах, фонарики, кульки. Що б ти купила? Я б купила зошит, наприклад. Такий захід згуртовує всю шкільну родину – учнів, учителів і батьківську громадськість. Школа у цей день нагадує вулик. Тут пропонують овочі та фрукти, які вирощують здавна українці. Усе свіженьке, тому що тут стежать за дотриманням санітарно-гігієнічних норм. І все це завжди відбувається весело і гамірно. Треба збільшувати, знизувати ціну, слідкувати, щоб все було і щоб нічого не падало, щоб було чисте. Малотоварний вигляд? Так. Треба знати продавцю, щоб все стояло добре і нічого ж не падало. Ким ти був? Скоморохом. А хто такі скоморохи? Це клоуни. Так, а що вони роблять на ярмарку? Смішать людей. Ярмарки настільки стали популярними, що батьки навіть запропонували проводити такі заходи частіше, адже шкільне життя від цього лише виграє.